У щойно відремонтованій світлиці Карітасу тепло і затишно. Яскраві осінні квіти, вишивані скатертини і накриті столи. Тут чекають гостей. А вони сходяться, з'їжджаються без спізнень і у святковому настрої. Сьогодні їх свято. Проєкт «Домашня опіка» подарував можливість відчути тепло і турботу ближніх півсотні самотніх тернополян. Це як і догляд за тілом, і медичні послуги, і соціально-побутові, і психологічні, і духовні. Крім послуг, ми ще стараємось трохи урозноманітнити життя наших людей. Ми робимо екскурсії до Зарваниці, а сьогодні вже традиційно, до Дня людей похилого віку, ми робимо такий святковий обід, щоб вони могли поспілкуватися разом із працівниками і між собою. На їх вік випали чималі випробування. Вони – діти війни, учасники визвольних рухів. Вони знають, що таке голод, холод і розруха, а потім відбудова і перебудова. Вони втратили важко зароблене, часто рахують копійки до наступної пенсії. Проте живуть надією на здійснення заповітних мрій. Хочемо вижити. Мені вже поза 85 років. Я ще прошу Бога рано і вечір, щоб я таки дочекалася цієї чистої, незалежної, нашої рідної української держави. Тернополянка пані Софія розповідає, під домашньою опікою вона уже 7 років. Зізнається, коли приходить помічниця Оля з Карітасу, у жінки одразу все налагоджується. То я з хати не виходжу, сюди приїхала таксі. І вона як прийде туди, як сонце, як ангел прийшов, вже ніби мене щось боліло, вже не болить. День людей похилого віку недарма з'явився у нашому календарі, переконаний директор тернопільського Карітасу. Це нагадування про те, що варто провідати батьків чи далеких родичів, або поцікавитись життям літніх сусідів. Цей день пригадує нам всім і про нашу старість. Навіть для тих людей, які себе ще рахують молодими, це є одна життєва дуже річ важлива і принцип, як ми відносимося до старших, постарших людей і відносимося до їхньої старості, так колись і віднесуться наші діти, наші нащадки до нас самих, коли ми зістаріємося. Проєкт «Домашня опіка» діятиме лише до кінця 2013 року. Далі німецькі спонсори мають намір передати проєкт у руки українських добродійників. Вони переконані, за більш ніж 20 років заможні люди із щедрою душею мали з'явитись в Україні. Вони справді є, каже отець Андрій Марчак. От і до сьогоднішнього свята підготували стареньким гостинці, з якими ті повернуться додому. Але цього недостатньо. Проєкт передбачає значно більші витрати, а тому у Тернополі шукають меценатів. Ми якось з Божою поміччю хочемо, щоб цей проект продовжував фінансуватися. Тому принагідно і в цей день закликаємо і звертаємося до наших місцевих українських благодійників, спонсорів, добродіїв, які, зокрема, знають про наш Карітас, які би могли за своєю спроможністю, можливою спроможністю, продовжити далі цей розвиток і цей проект домашньої опіки. Дуже я засмучена, що кажуть, що тільки до Нового року. Думаю, а що ми будемо робити? У мене нема нікого. Я без одинока, чоловік помер. Дуже багато лікарства треба. І так би я хотіла Бога просити. І наших цих, як сказати, добрих людей, щоб їх допомогли, звернули увагу хоч трошки на тих старих одиноких, щоб продовжили цей проект, бо дуже важко стало жити. Я благаю вас, не забувайте за нас. Дякую.